з України. Новини на Відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину далі. Ворог продовжує терор цивільних. Ніч на Дніпропетровщині минула з обстрілами. Рашисти вгатили градами та важкою артилерією по трьох громадах Нікопольського району – Червоногригорівський, Нікопольський та Марганецький. На щастя, люди не постраждали. У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад 20 приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа. У Нікополі ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку. У Марганецькій громаді рятувальники продовжують обстежувати територію. Масштаби руйнувань наразі з'ясовуються. Понад 36 мільярдів євро – збитки екології України від російської агресії. Це попередня оцінка, зроблена за новими методиками обрахунку. Таку інформацію озвучив під час виступу у Європарламенті міністр екології Руслан Стрілець. Шкода за забруднення повітря, спричинена війною, наразі становить десь 25 мільярдів євро. Ще майже 11,5 мільярдів євро необхідні для усунення шкоди, завданої ґрунтам. За словами міністра, викиди у повітря внаслідок лісових пожеж від горіння нафтопродуктів і промислових об'єктів через атаки РФ вже перевищили 67 мільйонів тонн. Крім того, нині майже півмільйона гектарів лісу, 8 заповідників і 10 національних парків України залишаються під окупацією. Завершуючи виступ, Руслан Стрілець зазначив, Україна – держава, яка вирішує довкіллєві питання разом із цивілізованим світом. Наша країна вдячна всім за підтримку у протистоянні російській агресії. І наголосив, тільки спільними зусиллями світ змусить РФ понести відповідальність. Армії дронів 3 місяці. За цей час українські захисники отримали майже 1000 безпілотників. Дрони – це очі ЗСУ. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, за 3 місяці у відомстві підписали контрактів на майже 2 мільярди гривень. Частину безпілотників вже передали на фронт. Решта пташок теж скоро поїде пришвидшувати перемогу. В армії дрони камікадзе WarMate. Вони можуть виявляти та вражати легкоброньовану техніку та засоби ППО. А ще окупантів нищать пташки, що передають дані зашифрованими цифровими каналами. Смажать орків і сотні дронів-розвідників. У Міністерстві цифрової трансформації також вчили літати наших військових на цих безпілотниках. Наразі операторами безпілотників стали понад 1000 українських вояків. Від мангалів і воріт до буржуйок для ЗСУ українці незламні, бо разом пришвидшують перемогу. Одні на передовій, інші в тилу. У Дніпрі волонтер Максим з початку березня виготовляє пічки для захисників. Власними силами вже зробив та передав військовим понад 200 різних пічок і зупинятися не збирається. З майстром, який турбується про те, аби наші воїни були у теплі, поговорила наша Вікторія Вахрушина. Ось будемо робити таку пічку, вона буде маленька, з фріонового балончика, вона буде для приготування їжі, ножки, дверка. Починаємо виробляти. Так, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну починається чи не кожен ранок у майстерні волонтера Максима. Виготовляє для ЗСУ буржуйки, аби наші захисники в окопах були у теплі із гарячою їжею. Тепер вирізаємо дверку до кінця. За фахом Максим зварювальник, тому справа для нього не нова. Раніше виготовляв мангали і ворота, нині набив руку та виготовляє буржуйки. Каже, загалом своїми руками зробив вже понад 200 пічок та відправив їх на передову і волонтерам. Дверка готова, залишається зробити тільки трубу для димохіда. У нас є заготовлені труби. Ми її також розмічаємо. Для старту, каже Максим, використовував власний метал, що лежав без діла. Далі закуповував елементи для пічок власним коштом. Потім виклав пост у соцмережах та отримав відгук від небайдужих людей, які трохи допомогли з матеріалами і коштами. Я матеріал весь закупаю на металобрухтах, на металоприйомках. Також дехто із людей віддає листовий метал, ми робимо і квадратні буржуйки. Це різний матеріал абсолютно. Закупається як арматура, так і листовий метал, так і обычные трубы, также и бойлеры сгоревшие на металобрухті, вони закупляються. Все це потрібно хлопцю для виготовлення різних буржуйок, які зігріють наших захисників холодними вечорами. Є різні, є великі, є маленькі, це є з фріонових балончиків, це є з газових балонів, вони 25-літрові. Буває таке, що можна зробити їх 15 штук маленьких за день, а можна зробити всього 6 великих зробити. Ці великі, вони більше підходять як для опалення, так і приготування їжі. Різний графік у моєму робочому дні виходить. І зранку, і до пізнього вечора Максим майструє. Каже, великим попитом користуються горизонтальні пічки, бо вони багатофункціональні. І захисників зігріють, і їжу їхню підігріють. Та навіть вологе взуття зможуть підсушити. Не забуває майстер тест-драйви для пічок. Перевіряє, як вони горять та яка тепловіддача. Бо якісні обігрівачі, зазначає Максим, послугують хлопцям довше. Така буде довго. Даже не скажу скільки, вона може і 2 роки, і 3 роки прослужити. В неї метал 6 мм, вона дуже компактна, дуже прочна. І ось такого плану дуже багато заказують на даний період на зиму. Та з настанням холодів замовлень, зазначає хлопець, стає все більше. І для покупки матеріалу для буржуйок власним коштом майстра не вистачає. Тому прохає про допомогу. Це може бути як якийсь метал від 2 і вище міліметрів листовий. Так може це якась бочка, яку можна розпустити, щоб вона була не тонкостінна була. І так же саме грошова допомога. Не зайвими будуть і додаткові руки. Так і робота піде скоріше, зазначає майстер. Тож, якщо є можливість, допоможіть волонтеру, донатами або пишіть на сторінку у Фейсбук. Пришвидшимо нашу перемогу разом. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщину надійшла партія оновленої вакцини від COVID-19. Медзаклади отримали 40 тисяч доз для бустерного щеплення. Це оновлена версія вакцини Комірнаті. Вона виключно для тих, хто отримав первинний курс щеплення від коронавірусу, розповіли в обласній військовій адміністрації. Вакцина адаптована для захисту проти штаму Омікрон. Препарати використовуватимуть для першого та другого бустерних щеплень. Другий бустер рекомендують людям 60+ та із хронічними хворобами. Але за бажанням його можуть зробити усі пацієнти з 18 років. Молодь проти досвіду. У Дніпрі слухачі університету третього віку змагалися з дівчатами та хлопцями у батлі поколінь. Мірялися знаннями. Хто краще знає Україну, її культуру та солов'їну. Учасники кажуть, це були запеклі бої. Адже і молодь, і дніпряни елегантного віку змагалися на рівні. Когось одного виділити було важко. Батл поколінь у Дніпрі проводять вже вдруге. Крайні приурочили до Дня людей похилого віку. Минулого разу це була менша команда і перемогла молодь. Сьогодні, не знаємо, запеклі бої вже йдуть. Тобто конкурси відіграються майже на рівні, тому сподіваємося, що, можливо, і переможе дружба. З пустими руками не піде ніхто, тобто для кожного учасника ми приготували невеликі сувенірні дарунки, проте команда переможців отримує отакий гарний значок. Тут цікава, дружня атмосфера. Хороший колектив, тим паче, що якраз відбувається зв'язок поколінь, молоді і старшого покоління. І що саме головне, можна пізнати щось новеньке, і спілкування із, можна сказати, сучасниками. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.